Тут дуже вже гарно від слова, просто дуже. Темнесенька така з розводами. Вона як висохне під воском, взагалі буде дуже приємного відтінку. Дякую вам за перегляд даного відео. Нічого не поламав. Це, мабуть, найкрасивіший горішок, який бачила ця дідова циркулярка. А я вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобаєчки, дякую за те, що дивитесь мій канал. До нових зустрічей!